Отже, зараз я в гостях у таборі, яким опікується шведський центр допомоги. Правильно так. Я кажу? І голова шведського центру допомоги Сергій Порохневець. Вітаю, пане Сергію. Дуже приємно. Вітаю вас, у нас в гостях. Пане Сергію, ваш центр працює вже тривалий час, так? Так. І у ньому є два співзасновники, так? Так. Я є співзасновником шведського центру допомоги. Мій друг та партнер, який працює в Україні з 96-го року з різними благодійними проектами, його звати Бертель Сьостер, він є другом. З самого початку ми починали свою діяльність під організацією, засновниками якої також вони є, яка називається Філіппус Луцьк. Чому саме Філіппус Луцьк? Тому що в Швеції їхня організація називається Філіппус. І вони зробили філіал, між іншим, існує ще Філіппус Мукачево. Тобто це довга історія. Був початок тоді. Для того, щоб працювати більш ефективно, ми вирішили рішення, ну, прийняли таке рішення, щоб ми називалися Шведським центром допомоги. Тому був заснований саме Шведський центр допомоги, і вся допомога, яка приїжджає сюди, табір переселенців, ми робимо під егідою Шведського центру допомоги. Це благодійний фонд, так? Це благодійний фонд. Тут немає бенефіціарів. Згідно закону України, засновники мають нульову частку. Тобто, якщо ми сьогодні приймаємо рішення про закриття фонду, я, як фізична особа, не маю права мати жодної копійки з того, що належить благодійному фонду. І я вважаю це правильно. Тут ми перебуваємо, це колишній піонерський табір, так? Так. Цей піонерський табір ми викупили від Луцького автозаводу. Якщо не помиляюсь, 2005 рік. Земля була віддана в постійне користування автозаводу, але тоді, коли ми придбали, організація «Християнська місія Філіппус», знову Філіппус, тоді було прийнято рішення взяти землю в оренду. І тоді, коли ми вже, християнська місія Філіппус, подарувала це приміщення, і приміщення, яке тут є, Філіппус Луцьк, було підписано договір оренди з Ківерцівською тоді ще адміністрацією на оренду землі на 49 років. Сьогодні, до сьогоднішнього дня, ми добросовісно сплачуємо орендну плату. Земля є державною. До повномасштабного вторгнення, що тут було? Мета, чому ми придбали цей табір, ще коли він належав автозаводу, ми брали в оренду цей табір і проводили оздоровлення дітей, проводили дитячі табори. Територія нам дуже сподобалася, тільки літом, це був літній табір, територія дуже сподобалася, і ми прийняли рішення, поспілкувалися з нашими спонсорами ще тоді в Норвегії, вони дали кошти і ми придбали. Тобто це основна ціль існування цього табору оздоровлення дітей. До початку війни ми оздоровлювали біля 2000 дітей. Для цього ми співпрацювали з різними церквами, переважно це були церкви Рівненської області. І спілкуючись з пастором, я говорив, питався, скільки ж людей задіяно в цій праці. Вони сказали, приблизно 400 волонтерів, молодих людей, які щороку готують програму, привозять дітей. І це така наша добра співпраця до початку війни була. Ну, а коли почалася війна? Коли почалася війна, в мене народився син. В перший день війни. Цікава історія. В 2014 році ми з дружиною прийняли рішення, що якщо в нас народиться син, ми його назвемо Ель-Мир. Я як пастор церкви вірю, що над нами всіма є Бог. І Ель – це є Бог, мир – це є мир. Божий мир. Ми хотіли чомусь назвати нашого сина Божий мир. Це був 2014 рік. І він народився в самий перший день війни. Це настільки символічно, що в нас тут є Божий мир, мій син, а я його тато. І що цікаво, коли він народився, ні в мене, ні в дружини не було бажання залишити країну. У нас є доня, якій 5 років. І чомусь не спрацював інстинкт самозбереження. І я радий, що ми не втекли.
маючи можливість приймати людей, ми відкрили двері нашого табору. У нас було тільки одне приміщення, яке опалювалося, яке збудували нам шведи, і ми могли прийняти переселенців туди. Це є приміщення, яке ми пізніше зможемо побачити. Всі жили в одному приміщенні. Пізніше, так як табір був літній, ми робили все можливе, ізолювали, і до сьогоднішнього дня ми утеплюємо приміщення, щоб пережити зиму. Тобто зараз іде масштабна перебудова існуючого дитячого табору, який використовується, це не є бізнес-структура. Ми є благодійною організацією, тут не заробляються кошти, я наголошую. Це є дитячий табір, на даний момент це є містечко переселенців, між іншим, ми так його називаємо, містечко переселенців Берізка, у нас є група Вайбері, ми так себе і називаємо, людям подобається. І багато людей тут вже живуть, чи пройшли через цей табір, адже люди постійно мігрують, я правильно розумію? Наша філософія з перших днів була якою? Ми хочемо приймати тих людей, які хочуть залишитися. І всі ми наголошували, приїжджайте тільки ті, які мають бажання залишитись. Через нас пройшли сотні, ну тому що все рівно хтось хоче переїхатись, хтось хоче повернутися. На сьогоднішній день нас 102 людини. Проживає тут, працюють в Харкові, працюють в Луцьку, тобто ми не постійно тут 100 чоловік, але ті, які тримають, вони кажуть, тримайте це ліжечко за нами. Ми зможемо пізніше побачити ліжка, кімнати там, де вони проживають. Тобто це 102 людей, які на сьогоднішній день. І дорослі, і діти. Ми бачимо, що тут постійно йдуть будівельні роботи і благоустрій робити. Що намічено зробити і хто це робить? Зараз ми з вами знаходимося в їдальні. Їдальня, яка так само не була налаштована на те, щоб тут можна було харчуватися зимою. Ви бачите вікна, які замінені, новий дах і ізоляція. Це все є проект, який зробили мої друзі зі Швеції, та сама організація «Україна Ялпен Філіпус», мій друг Бертіль Сьостров, співзасновник Шведського центру допомоги. Вони сказали, що є найбільшою потребою для вас сьогодні? Я сказав, якщо в нас не буде їдальні, не буде теплої кухні, ми ж зиму не проживемо. Вони зібрали кошти, більше як 300 тисяч євро. Вони придбали всі матеріали в Швеції, приїхало 5 вантажних автомобілів, привезли сюди законно, як гуманітарну допомогу, на шведський центр допомоги. І приїхала бригада, 22 будівельника зі Швеції. Наші волонтери всі допомагали. За 5 днів ми зробили реконструкцію даху, ізоляцію, замінили вікна. Тобто зараз ми готові до зими. Це те, що відбувається тут, в цьому приміщенні. Що ще зробили мої друзі зі Швеції? Вони зробили ізоляцію спального корпусу, де проживають переселенці. Тому що він був тільки для використання літом. А опалення? Опалення... Бачите, ви нагадуєте, я починаю згадувати, вони привезли з собою теплові насоси, поставили в кожну кімнату теплові насоси, поставили професійну вентиляцію, ви зможете це пізніше побачити. Тобто тут все зроблено на професійному рівні, все енергозбережуючи. Чому такі колосальні суми? Ось тут так само, ви бачите, два теплових насоси, ми виставляємо температуру і воно працює. Ну, я бачу, тут дровами опалюється і досить тепло. Це така цікава історія. Оцей камін нам привезли за 2 місяці до початку війни. І це символ. Мій друг, його звати Роне Графстро, він каже, я купив камін, він мені в двері не поміщається. Вам треба, і нам в Швеції привезли. І тоді, коли ми проживали в церкві, переселенці всі, ми харчувалися, ну, готували тут, їжу носили і поставили камін. Зараз в ньому немає потреби, але всі пам'ятають, що з каміна все починалося, і тому це романтика. Ми можемо затопити, атмосфера, душа нашого табору переселенців. Це історія про камін. Зараз є теплові насоси, і все працює. І ще одне, думаючи про те, що нас чекає в майбутньому, почалися відключення електроенергії, в нас є генератор, але все рівно, можливо, цей камін і буде нам таким подспор'ям, є таке слово, допоможе нам
трошки зекономити десь електроенергію. Так що я думаю, що ще використаємо і камін, і дрова, і все, що в нас тут є. Сьогодні є різні журналісти, так, і приїжджають, і шукають кістку в молоці. От, і у вас були такі, і хочуть знайти, де хто розкрадає гуманітарну допомогу. Угу. От. Як ви до цього ставитесь? Добре. Мої переконання не дозволяють мені говорити погано навіть про поганих людей. І я не думаю, що журналісти можуть бути погані. Журналісти можуть бути просто не до кінця проінформовані, не усвідомлені. І останні події, які були пов'язані з нашим саме табором переселенців, вони залишили в моїй душі певний такий осадок, але це не змушує мене перед кимось оправдовуватись. Я знаю, що те, що я роблю, те, що робить наш фонд, ми робимо все правильно, ми робимо чесно перед Богом і державою і нашими спонсорами. Тоді, коли приїхали журналісти, я спілкувався з журналістом по телефону, я сказав, що я готовий приїхати і дати розгорнути інтерв'ю. Це не перший телеканал, який приїжджав. Ми готові всім показати, всім розказати, чим ми займаємося. Було дуже багато різних каналів, і суспільне були один плюс один, і ми не ховаємося, ми показуємо все, як воно є насправді. Стосовно допомоги, яку ми отримуємо. Наш табір переселенців, на сьогоднішній день ми отримали і передали на передову більше 1000 тонн допомоги. Це одяг, це взуття, це продукти харчування. Ми зараз відправляємо ще 5 тонн. А це звідки ви берете? Зі Швеції? Вся допомога приїжджає зі Швеції. Маємо друзів в Ірландії, маємо друзів в Німеччині, тобто, але переважна кількість є зі Швеції. І наші переселенці, які тут проживають, зараз у нас є погрузчик, але спочатку ми все грузили ручно. То, повертаючись до запитання, яке ви задали стосовно того, що ми робимо, кожна річ, яку ми отримуємо і передаємо далі, вона зафіксована. В нас є накладні. Якщо ми відправляємо вантаж, у нас є чітко організація, яка отримує, люди перевірені, яким ми довіряємо. Стосовно звіту, ми звітуємось перед державою, тому що вантажі заходять офіційно як гуманітарна допомога, і звітуємось перед друзями, які нам цю допомогу передають. Якщо журналісти хочуть знати, чи хочуть, щоб ми звітували перед ними, то я хочу сказати, що я з задоволенням прозвітую про допомогу, яку журналісти нам нададуть. Якщо сьогодні любий телеканал хоче прийти і пожертвувати нам 10 тисяч доларів чи 100 тисяч гривень, я прозвітую про ці кошти любому каналу, любій людині. Ми не ховаємось. Всі друзі, спонсори, які нам допомагають, вони знають, що вони передали, куди вона пішла. Ну, це дуже важливо, позаяк ті, хто дивляться нас за кордоном, та навіть і в Росії. В Росії будуть розганяти тему, що українці розкрадають гуманітарну допомогу. Між іншим, я... Європейські партнери можуть десь засумніватися, так, зупинити чи призупинити. От тому оце насправді дуже важливо. Мені найбільше було незрозуміло всіх ситуацій, ця, яка виникла, що тут відчувається такий дух сіяння розбраду. Я чомусь не міг зрозуміти, чому треба говорити погано про нашого президента, чому треба говорити погано про адміністрацію президента. Тобто наш президент, я в захваті від нього, я не політик. Але він робить все, щоб згуртувати українців для того, щоб перемогти. І саме тому, я думаю, що сьогодні важливо, як ніколи, журналістам об'єднувати, а не роз'єднувати. Якщо є якісь незрозумілі питання, так підійдіть до мене. Я готовий дати відповідь. Для чого піднімати наверх, на
на публіку те, чого насправді немає. Піднімати неправду. Я готовий дати відповідь за те, що я роблю, я не ховаюся перед ким. І саме тому от, інтерв'ю, яке, в принципі, це навіть не було інтерв'ю, це просто було спілкування з будівельниками, які тут були, які нам допомагають, між іншим. І чомусь так сталося, що все так вийшло, як вийшло. Зрозуміло. Отже, приїхали до вас журналісти, зустрілися з будівельниками. Будівельники сказали, що це приватна територія. Тому що вони не знають. Тому що не знають. Там було ще два переселенці наші, які до мене... Я був тоді якраз у відрядженні, і вони кажуть, Сергій, хтось приїхав. Кажу, дайте трубку. Я спілкувався з журналістом, кажу, я приїду та дам розгорнуте інтерв'ю. І, напевно, вони так само сказали, це приватна територія. Чому вони сказали приватна? Тому що вони знають, що я відкрив двері, хоча це не мій дім, двері нашого фонду. Вони проживають тут, і вони розуміють, що ця територія в їхньому розумінні є приватною. Між іншим, хочу сказати, що ну, для журналістів в майбутньому, що наш табір переселенців – це не зоопарк. І наші переселенці – це не звірі. І я вважаю, що якщо хтось хоче взяти інтерв'ю, підійдіть, запитайте в людину, ти хочеш, щоб тебе знімали? Люди, які прийшли до нас, вони втратили будинки, вони вийшли з пекла. І сьогодні прийти і було буквально сказано, виведіть всіх переселенців, вистроїти їх в шеренгу, щоб ми побачили, що вони тут живуть. Люди живуть в кімнатах, це їхня приватна територія. Я, будучи головою управління Шведського центру допомоги, перед тим, як зайти до них в кімнату, я питаю, можна я до вас зайду? Я вважаю, любий журналіст, маючи повагу до себе, до людей, скаже, а можна ми візьмемо інтерв'ю? Якщо людина скаже ні, ну поважайте рішення цієї людини. Може вона має якусь травму, можливо, йому треба поговорити спочатку з якимось душоопікуном, психологом. А потім вона буде готова сказати, дати якесь інтерв'ю. Ну, до речі, ми спілкувалися з журналістом, який бере інтерв'ю російських військовополонених, які тут перебувають. І він питає в них дозволу, чи погодяться вони. Російський. Російський. Людина має повагу до загарбників, тому що є закони якісь людяності. Я це розумію. Я не журналіст і я не політик. Між іншим, повертаючись до питання влади, на сьогоднішній день ми не отримуємо допомоги від держави. Оце от я хотів, власне, запитати. Не отримуємо допомоги від держави. До мене зверталися і питали, чи хочете ви отримувати допомогу на переселенця? Є якась державна програма? Я навіть цим не цікавився. Да. Тоді, коли приїжджав пан Кирило Тимошенко, я йому показав все. Кажу, це зробили шведи, це зробили американці. Він каже, давайте ми щось зробимо для вас. Я кажу, не треба. Поки я можу збирати кошти за кордоном, ви, держава, витрачаєте ці кошти для того, щоб перемогти війну. І тоді, коли війна закінчиться, ну прийдете, поп'ємо чаю, поговоримо, що ви можете для нас зробити. Тому ми не просимо в держави кошти. До сьогоднішнього дня ми навіть не попросили, щоб ми не платили за світло. Щомісяця я плачу мінімум 60 тисяч гривень тільки за електроенергію. Я збираю кошти. Зимою це було більше 100 тисяч гривень, тому що ми юридична особа. І до нас приїжджають політики, до нас приїжджає влада. Чому? Тому що їм цікаво, як ми тут так живемо. І нам приємна увага влади сьогодні. Нам приємно, що до нас приїжджає губернатор. Як ви тут живете? І ми показуємо. Нам приємно нашим друзям за кордону, що це не є просто, ви собі там займаєтесь чим хочете, і нікому немає діла. Оце увага політиків, увага влади до нас, для нас особливо, для наших переселенців є дуже важливою. І для наших друзів за кордоном. Сьогодні, між іншим, співзасновник Шведського центру допомоги був в посольстві України в Стокгольмі, і там йому вручили грамоту за те, що він робить дуже велику роботу в Швеції, збираючи з перших днів війни, збираючи допомогу нам. І тому ми не бачимо сьогодні проблеми в тому, що до нас приїжджають політики, що до нас приїжджає влада. Це наші друзі. І
Ми раді завжди бачити друзів нашого табору переселенців. Знаєте, я як журналіст теж критикую владу досить часто. От, але якщо є за що похвалити владу, там ми хвалимо владу. Якщо є за що критикувати, то потрібні факти. Якщо є факти, от. І, до речі, президент Зеленський в одному зі своїх інтерв'ю і казав, що тим ми, українці, від росіян відрізняємося. Каже, мене будь-хто може критикувати. Я вам скажу відверто, що тоді, коли в мене буде найменша підстава критикувати владу, я це зроблю. Я не буду соромитись, не буду боятись. Але на сьогоднішній день я в захваті від нашої влади, тому що у нас іде гуртування. Для мене президент – це приклад. Місцева влада є прикладом, тому що ми працюємо для однієї цілі – перемогти в цій війні. Чому ще ми тісно ведемо перемовини з владою, хочемо, щоб влада тут була? Є ще одна цікава тема. До мене приїхали друзі з Великобританії, привезли допомогу і кажуть, ми маємо, ми є власники великої будівельної компанії, ми хочемо збудувати містечко для переселенців, збудувати. Чи вам це буде цікаво? У нас живуть переселенці. Ми є дитячий табір. Я дуже хочу, щоб ми продовжували працювати як дитячий табір. Але люди не мають будинків. Ми поспілкувалися, я кажу, давайте ми збудуємо для вас будинки. І саме тому ми звернулися до влади, до місцевої влади в Ківерцях. Ми про це говоримо в офісі президента, ми про це говоримо з губернатором президента. Тобто всюди, куди ми можемо постукати, ми говоримо, будь ласка, у нас є можливість збудувати містечко для переселенців. Тобто, як дайте я розумію... нам, будь ласка, землю для цього, щоб це зробити, допоможіть нам. Але ми хочемо зробити все законно. І саме тому ця мова вже ведеться дуже довго. Є люди, які готові це робити, але тільки правильно і тільки законно. Тобто, як я розумію, що ви хочете поруч збудувати містечко для переселенців? Існуючий. Вже є переселенці, вже є люди, які тут хочуть залишитися. Угу. А оцей табір, щоб залишився як дитячий табір? Ну, так, звичайно. Звичайно. Це є основна наша діяльність. І тоді, коли закінчиться війна, а вона коли закінчиться? Нашою перемогою. Да, в нас будуть теплі приміщення, які будуть утеплені. У нас буде їдальня, яка може функціонувати круглий рік. І ми хочемо займатися оздоровленням дітей круглий рік. Тих дітей, які ще там залишились на передовій. Наших дітей. Дітей переселенців. І ми знайдемо для це коштів, друзів, спонсорів. І саме тому нам ніякі репортажі про нас, на нас вони ніяк не впливають. Чому? Скільки поганих фільмів про Кока-Колу не знімали, її смак від цього не зміниться. Ми бренд. Ми шведський центр допомоги, ми Кока-Кола. Розумієте? І саме тому про нас говорять наші вчинки, а не наші слова. Якщо який журналіст чомусь так сказав, ну нехай це буде на його совісті. Я не є агресивною людиною, я не люблю сваритися. Вважаю, що якщо є якісь непорозуміння, то їх можна вирішити. А якщо вони не вирішуються, то час поставить всі точки над «і». А час у нас достатньо. Так, але важливо саме сьогодні говорити людям правду. Я готовий говорити правду, але я дуже не хотів би, щоб ця правда вона розцінилася як реклама, тому що я не зацікавлений в тому, щоб просувати себе, просувати шведський центр допомоги, просувати ще когось. Тобто ми тут працюємо для того, щоб перемогти. Ми тут працюємо, піклуючись про людей, які втратили все. І ці люди, які живуть тут, піклуються про тих, які ще там. Ось чим ми займаємося. І якщо потрібно, ми будемо говорити. Тобто ви не збираєтеся з цього робити якусь політику? Ні. Я не збираюся. І не збираєтеся з цього робити бізнес? Ні. Це не буде бізнес, це не буде політика. На початку війни я сказав, що я не використаю цю ситуацію для того, щоб бути популярним. Я є пастор церкви в місті Луцьку.
І я не буду це використовувати, щоб мати погони. І більше я сказав, що я не допоможу жодному політику використовувати нас для депутата стати мером міста, для мера міста стати президентом. Розумієте, ми поза політикою, але ми дружимо з політиками, які є чесні, з політиками, які хочуть нам допомогти. І повірте, що я, працюючи з людьми вже більше 30 років, я можу побачити, хто приходить сюди для того, щоб зробити рекламу. Розкажу вам одну маленьку історію. Колись приїхала, двоє жіночок приїхало на машині, а перед тим був дзвіночок. Відкривайте ворота, приїжджають до вас серйозні спонсори. Ну, я з великою радістю відкриваю ворота. Виходять дві жіночки. Де у вас тут діти? Я ж зразу, де діти, будь ласка. Виводьте їх сюди. Я кажу, слухайте, що ви хочете? Ми привезли допомогу. Будемо зараз фотографуватись. Кажу, а скільки допомоги? Дві пачки підгузок. Кажу, їдьте звідси. Кажу, ви привезли нам дві пачки підгузок, і ви хочете зробити з цього піар, зробити рекламу, що ви такі круті спонсори. Кажу, будь ласка, їдьте. І я подзвонив людині, яка організувала цю допомогу. Кажу, більше не відправляйте мені людей, які хочуть на нас, на наших переселенцях прославитись. Мені це гідко. Це був майже єдиний момент, коли мені було так неприємно. Ну, в Біблії написано, щоб права рука не знала, що робить ліва. І саме тому я не хочу, щоб багато говорити. Тому що я не хочу, щоб люди розцінювали мої інтерв'ю як рекламу. Я не хочу сьогодні розказувати, що ми робимо. І про цю допомогу, про тисячі тонн допомоги я б нікому і не розказував. Але так вийшло, що про це треба сьогодні говорити. Що ж, сподіваємось, що вже найближчим часом ми переможемо і ваші мрії здійсняться. Заради цього працюємо. Дякую вам за це. Вам дуже дякую. Дуже приємно. Кава, напевно, холодна. Нічого, я люблю холодну. Це моє життя. Це я сам родом з Закарпаття. Вчився в Норвегії, з Норвегії приїхав в Луцьк. Що вас привело з Норвегії в Луцьк? Бог. Я завжди мріяв бути місіонером. І коли я їхав в Норвегію вчитися в семінарії, наші студенти їздили в Конго, в Колумбію. Я чомусь думав, що я туди поїду. Але там я зрозумів, що я українець. Я не захотів там залишитись. Я повернувся в Україну. Мені всі говорили, що я ідіот. Тоді, коли зарплата була $20 в місяць, там можна було мати непогану зарплату, мені пропонували залишатись в Норвегії, мати там церкву, але я приїхав сюди. З того часу ми займаємося благодійністю, церквою. 10 років в Луцьку ми харчували дітей щодня. 100 дітей малозабезпечених. Ми шукали кошти, спонсорів. Сьогодні в Луцьку у нас будується дитячий будинок, але це вже інша тема. На 50 дітей, він майже готовий. Коли ми будемо запускатися, я вас запрошу, щоб ви взяли в нас інтерв'ю. Дружина з Луцька ваша, так? З Харкова. З Харкова. З Харкова. Між нами це моя друга дружина. Я унікальний пастор, у мене дві дружини не одночасно. Чомусь так сталося, що ми не зійшлися. І це дуже така цікава тема, тому що в Україні є дуже багато людей. І я не говорю, що розлучення – це правильно. Але бувають ситуації, коли неможливо двом людям жити разом. І чому мучити одне одного, коли можна просто по-людськи розійтися? У мене теж друга дружина. Да. І тому я залишив дружині все. У мене є двоє дітей з попереднього шлюбу, 22 роки, 24 роки, 20 років. Там є будинок, вони там проживають, щасливі, все добре. А друга моя дружина вже по роду діяльності музій. Я попрацював 15 років віце-президентом Слов'янського баптистського інституту. І по цій лінії, релігійній саме, ми там працювали разом. І коли вже я розлучився, ми познайомилися, маємо одне бачення, одне серце. Народився 24 лютого цього року, да. Так? Це перший день війни. Дівчинка в нас Ельвіра, Божа Віра. Сам народилася. Ми ще тоді в 2014 році
придумали два імені. Я кажу, це настільки символічно було. А, мені пропонували, війна придумали тоді, а народився забувся зараз. Боже, мені пропонували, мої друзі з Швеції, з Америки, ти нам дуже потрібний, переїжджай. Я сказав, до сьогоднішнього дня я не хочу залишати Україну. Ну і не шкодуєте, що... Ні, не шкодую. Кажу, я повернувся сюди і я був в Америці, в Європі, в багатьох країнах. І, між іншим, я подорожую у Швеції щороку, от говорили про звітування, кому я звітую, тим, хто дає. Це моя філософія. Чому я маю звітувати людині, яка мені нічого не дала? Держава, да, перед державою, згідно з законом, ми звітуємося за все. Якщо прийде якийсь, вибачте, Федя і скаже, тобі Петро дав 100 доларів, що ти з ними зробив? То я скажу, я Петрові вже сказав. Все, розумієте? Тому ми їздимо у Швецію, розказуємо, показуємо. Там є церква теж. Залишся, будеш нашим пастором. Даємо хату, машину, зароплату, все. Ну, лежить серце, я українець. Хоча дідусь один угорець, другий серб. Я родився в Україні, в Закарпатті. Дружина з Харкова, зараз ми волиняни. То через то переселенці з Харкова, чи так да. Вийшло? Ні, так вийшло, тому що почалося все з Харківщини. Але дзвонили, дуже багато дзвонило. Я ще як працював в Слов'янському Баптистському інституті, то пастори дзвонили. Ми знаємо, що у вас є табори, чи можете прийняти і так далі. А відколи ви почали приймати? Ну, в числах пам'ятаєте? Третій день. Вже на третій день? На третій день. Ми почали зразу, тобто, але три дні треба було з Харкова сюди їхати. Це ми зразу. Я подзвонив в Америку, подзвонив в Швецію. Кажу, давайте, допомагайте, купляємо УФО, кидаємо опалення, робимо. Потім, коли вже кинули це опалення, почали у нас кабеля вистрелювати, тому що тут обладнання, тобто ми вкладаємо колосальні кошти. Нам цей Ковальчук в інтерв'ю розказував, міський голова Ківерець, тоді десь навесні про те, що планується в таборі розмістити переселенців. От, це він розказував. Ми там не розпитували, де саме, тому що ну, всі ж були налякані, обстріли ракетні, а не дай Бог прилетить. Ми не боїмося, ми не соромимося. Я думаю, що ми робимо добру справу. І про неї мають знати. Я взагалі не сторонник реклами, і тільки на третій місяць війни я зробив сторінку Facebook. Чому? Мої друзі за кордоном, вони хочуть бачити, що ми робимо. Так? Це набагато простіше виставив один пост, ніж писати кожному на WhatsApp. І плюс ми прозоро це все робимо. Але ми не, я не збираюся. Оця справа, яка вилізла, я не люблю мстити. Це ні, є неправда. Ну, розумієте, я вам більше скажу. Аверс програв десятки судів різним підприємцям, приватним особам. І все. І продовжує робити. Ну, тобто їх нічого не вчить, нічого не змінює. От. Причому люди подають суд, моральна компенсація 1 гривня. Ну, типу, розумієте, заради принципу. Розумієте, одна справа – образити шиномонтаж. Але ми говоримо зараз про дітей. Ну, складно, вам не важко говорити. Я все прекрасно розумію. Через що це мене... низько, це, ну, це нижче плінтуса. Чому мене це зацікавило? Ну те, що вони брешуть на кожному кроці, я ж це бачу, розумієте? І я не раз питав Нацради, чому їх не позбавити ліцензії? Чому не позбавити ліцензії? Ну, але ж ну, в нас ж не можна журналістів зачіпати, бо вони священні корови. Але ж даруйте, я сам журналіст. Є соціальна відповідальність журналіста. Це перше. Це соціальна відповідальність. Ти повинен відповідати за свої слова. От. Звичайно, що
тобі не повинні перешкоджати в твоїй діяльності, але ти сам повинен мати якісь рамки вічливості, людяності, етики і відповідальності за свої слова. А казати в репортажі 10 раз чи 20 слово можливо, очевидно, ймовірно. Ну і тобі ще говорив, я приїду. Це ж моя дитина, цей проєкт, це ж моя дитина. Я її народив 30 років назад. Це ж моє дитище. Я все життя моє тут. Я ж нікуди не ховаюсь, нікуди не втікаю. Це у нас собі зараз. Ми покажемо цікаву річ. Я не вмішуюся в їхнє життя. Вони самі приймають рішення і самі домовляються, коли хто чергує на кухні, коли хто готує. Сьогодні Женя з дружиною, вони готували обід. Коли почалася війна, в нас був один шеф-повар, і вона готувала на всіх. Пізніше підтягнулися всі. І вони вирішили, що кожен готує почергово. Вона наглядає за ними. Ми 100% проплачуємо харчування. Жоден з переселенців нам не платить ні копійки. Комунальні послуги платимо ми. Ми оплачуємо лікування людей. Лікування, ліки, все за наш кошт. Ми шукаємо спонсорів. Чому? Вони працюють, вони роблять ремонти, вони носять гуманітарну допомогу. Будь ласка, якби в мене були сьогодні кошти, я би їм давав по 2000 доларів в місяць, тому що вони цього вартують. Вони самі тут готують, у нас є чудове обладнання. Харчуючи тут дітей, у нас є посудомийна машинка, у нас є холодильні камери, все згідно норм. Не кожна школа в районі, можна похвалитися обладнанням, яке у нас тут є. І тому ми... Оце такі були вікна, можете побачити тут, а такі були вікна ось там. Чому ми не були готові? Це ми будемо блокувати, ці вікна. Це в нас м'ясо-риба, холодильники, морозильники і цех м'ясо-риба. Угу. Овочевий цех. Це самі переселенці. Ми купляємо ігрики, вони їх закручують, маємо погреб, ми складаємо туди, ми готуємося до зими. Тобто ви живете як одна велика сім'я, я так розумію? Так, так. Я батько багатьох людей, які набагато старші за мене. Тут холодильна камера, використовуємо так само. Угу. Ну і так зручніше і вигідніше, якщо закуповувати централізовано. Так. Чим би кожен там... Ну і в них немає грошей. За що вони будуть? Люди втратили все. Між іншим, стосовно переселенців, ми підготували місце ще на 40 переселенців. Позвонили з одного з закладів біля Луцька, це ж шкільний заклад, прийміть наших переселенців. Всім відомо, Маяківський ліцей, да, там зараз проживають переселенці. Я приїхав на зустріч, я кажу, я їду відрядження, а саме тоді, коли мене не було, я повернусь назад. Ми готові вас прийняти, але щоб не було, що ви їдете і ми вам пропонуємо кота в мішку, ми замовимо транспорт. Ми вам все покажемо, все розкажемо. Якщо вам сподобається, у нас є два правила. Перше правило, ви маєте нам сподобатись. Кажу, ви мені вже подобаєтесь. Друге правило, ми маємо вам сподобатись. Тільки тоді, коли нас все влаштовує це, ми будемо жити разом, тому що це є сім'я. Вони приїхали. Як вони почули, що тут треба працювати, по дорозі назад представники 40 чоловік, вони вже сказали, ми не приїдемо. Вони сказали керівнику, ми... Тобто це не працювати, а себе обслуговувати. Ну так, да. Але ну, я сказав, у нас немає персоналу. Вони зайшли, о, яка кухня. Кажу, так ви знаєте, що якщо ви готуєте, вам прийдеться якогось дня для всіх приготувати. Дивлюся, очі потухли. Зайшли в прачечну, це все, кажу. Переселенці самі пишуть графік, у нас нема персоналу. Хтось прибирає, хтось миє. Сьогодні хтось готує тобто, на кухні, завтра буде. А вони хотіли, щоб їм готове давали? Да. Їм так зручно. Бо вони почули, що тут не треба платити за комунальні послуги, що тут харчування, що тут лікуємо. Так, да, ми лікуємо. Ми допомагаємо, але це не є готель.
Це є як мінімум 8 сімей, які хочуть тут залишитися. І вони є в першій черзі, щоб їм збудувати будиночки. А оці, що ви... І вони готові з нами в майбутньому працювати, займатися програмою. Є, он, я вас познайомив пізніше, теж Віталій. Він тут з дружиною, маленькі дітки, він сварщик. Оце мій майбутній завоз. Я вже бачу, що він може це воїти. Тоді ми домовимося про якусь суму, що я буду йому платити і так далі. Є, є як мінімум 8 сімей, які хочуть залишитись. Вже. Є мрія, щоб йому придбати автомобіль. Даже спальника немає. Щоб придбати автомобіль, автомобіль зі спальником. Та взагалі машина. Та ні, ну дякувати Богу, що... Ну от на камеру ви розкажіть, як вас звуть? Мене звуть Сергій. Сергій, а прізвище? Нагній. А звідки ви? Сам з Диканьки. Ну, останні 10 років прожив у Харкові. Як тільки почалось, в Харкові сюди перший я приїхав. Я, Єгор і Віола до Серега. Ще він взагалі... Перед... Ви знайомі були? Ні, я Серегу тут познав, познайомився тут. А тоді якось воно так, не на три дні ми тут щось питалися десь щось робити, щоб не просто так же сидіти. А потім я вже зрозумів, що воно, мабуть, затягнеться надовго. Я подзвонив Владу, він приїхав сюди з машиною, і оце до сьогоднішнього часу. То це машина вашого власника, да. Так? На, ви працювали на нього, так? Так, да, в нього працював. Два місяці. Я до цього взагалі 20 років працював трошки в другій сфері. А вже старий, на пенсії. Ніхто на роботу ніде такої не знайдеш. На машину, та й хоч якось гроші заробляти. А тут війна, ну, значить, не до грошей, до другого. Ще. Петрович безкоштовно їздить. І їздити куди? Та ми зразу на початку війни ми по три часа спали. Сутки. В Харкові там як були закриті гастрономи, що їсти не було. Ми оце сутки туди, час спав у машині, назад сутки, тут три часа поспав, загрузили і опять поїхав. Ми на Харків їздили два місяці, ну я не знаю, тиждень по два рази. А куди оцю допомогу, оце, кому передаєте? Це ще на церкву теж фонд, і вони там роздають гуманітарку людям, тим, які там же ж у Бердичеві, там же з Бородянки, з Києва, там оце звідусіль, де то там люди потікали в спортивних штанів. Там зараз так, таке уплотнення, вони там живуть по дві, по три сім'ї у кожному домі. І оце вони їм роздають. Біля Бердичева. Ну, кажуть, що ви ночуєте тут в машині? Так. Але живе, ж... так? Покажіть, Петрович. Не дуже зручно. Та ви що? Я вже привик. Він навіть коли тут, він тут спить. Він каже, не хоче займати місце. Взагалі. Шторки Петрович пошив. Так, да. Шторки я зашторю на шлянки, щоб ніхто не бачив. Отак от відкриваю. А це все, сідушку піднімаю, подушку ложу сюди, одіялом укриваюся і сплю. Получається диван. А скільки вам років? Мені. Через два місяці на пенсію. 60. 60. Так, буде через два місяці. Тоді, коли почалася війна, наші друзі з Швеції за два тижні до війни загрузили гуманітарну допомогу, і в ній була палатка. Оцю палатку ми використовували на початку війни як склад. Сюди привозили вже звідти, сортували це все. Зараз нам шведи подарували вже нову палатку. Вона буде стояти, може, десь за три тижні. Там буде поміщатися 7 вантажних автомобілів, 7 фур. Стелажі, все, все буде, що ми могли приїхали. Ми працюємо як хаб, але вона буде там стояти. Одяг. Угу. Одяг, взуття. Може відкрити так, щоб видно було. Отут таке. Тобто навіть своїми палатками. А потім війна закінчиться, дасть Бог, і палаточка для дітей, для таборів. Дітям дуже цікаво, коли палатки є. Так, зараз прийдемо в корпус. І ще одне. Дуже багато є розмов про те, що тут щось будується, тут ремонтується. Тут і ремонтується, і будується. Ми побачимо там кімнату. Там був раніше тільки склад. Переселенець, який тут проживає, в нього четверо дітей, він сам будівельник.
Я кажу, я куплю тобі будматеріали, збудуй там собі кімнатку. І ви побачите, от він буквально через декілька тижнів буде туди переселятися. Тут у нас на території. І тому от, ну, не розібралися, що будується. Що, думаю, що будуються вже модульні будинки. Так будується кімнатка для чоловіка, який з чотирма дітьми туди перейде. З першого дня війни він живе, зараз побачите. І люди вдячні Богові і нам за те, що вони хоч якісь мають умови для того, щоб тут жити. Розумієте? Ніхто не фирка, ніхто не починає розказувати, дай мені 120 квадратів, і тільки тоді я буду тут жити. Оце такий корпус був. Отой самий. Тобто так вони зробили. Ізоляція 10 см і зробили фасад. Такі двері і вікна, як ви бачите тут, були і там. В зв'язку з тим, що цей корпус не утеплений, ми змушені забрати дві сім'ї звідси. І саме тому ми будували і робили ремонт існуючих складів, щоб переобладнати їх в кімнати житлові. Можете прийти глянути? Це два хазяїва. Вітаємо. Міша, Віталік. Добрий день. Ми зможемо побачити спочатку кімнату Міші і його сім'ї, потім пійдемо до Віталіка. Міша, прошу. Питання, будь ласка, можете задавати, звідки, хто. Добрий день. Наша рукавичка. Ого. Нас там шестеро. Ого. Добрий день. То всі ваші? Так. Рідніше немає. Добрий день. І як вам тут живеться? Вони ж тут були. Коли ці йоти приїхали. Добре. Подобається? А не тісно? Ну, я кажу, то тісно тільки вони в обіді. А звідки ви? Харківської області. А звідки? Покотилівка. А давно сюди приїхали? 7,5 місяців. Тобто в березні чи? В березні, 6 березня. 6 березня ви вже були тут? Так. І як вас тут прийняли, розкажіть? Прийняли дуже гарно. Ми дуже втомилися з дороги, нам відразу, хоча ми дуже пізно приїхали, десь біля 12-ї ночі, нас погодували відразу, там, гарячі там. Такий сніданок нам приготували. Потім ліжка нам показали, все там порозстілали навіть для нас. Наступний день нам і погодували знову ж, видали одяг, бо ми приїхали, ну що там, на всю сім'ю, скільки вистачило місця в машині, стільки і взяли там, пару чемоданів і все. Нам видали одяг на дітей, і постільну білизну, і одіялки, все. Добре, дякуємо вам. Щасти вам. А то ви чоловік, так? Ви розкажіть, чим тут займаєтесь? Я не виходив. Спочатку, коли їхали сюди, ну, з Харкова виїжджали, дуже важко було, бо якраз почались дуже великі обстріли. І так ви... Скажіть, як вас звуть? Ім'я, прізвище? Михайло Журавльов. Журавльов. Журавльов, так, з Харкова. Коли почалась війна, ну, не збиралися їхати взагалі, ну, як би не хотіли кидати місто. Поїхали, в мене батьки живуть там 40 кілометрів від Харкова, ближче до Дніпропетровська. Ну, якби в бік від Дніпропетровська. Ось. І то там десь ми тижні два були, поки вже і там не почало, типу, ну, чутне так дуже бути вибух і все, і діти почали лякатися. І якби куди їхати, думали, що поїдемо за кордон. Бо теж там знайомі кликали, типу, приїжджає, все. Ну, на серці не було таке, що треба це робити, ну, типу, їхати за кордон. Ось, і то подзвонили, сказали, що є таке містечко, типу, переселенців, які приймають. І то ми приїхали сюди, бо якби ми їхали, це вже було, мабуть, ну, 11 чи 12 годин ночі. І сказали, що ми можемо, типу, приїхати сюди. Тут нас дуже добре зустріли, нагодували, дали все таке відчуття було, як знаєш, типу, ми приїхали до родичів. Ну, тобто таке ось відношення до людей було, що, ну, дуже було приємно. І потім, якби пастор Сергій запропонував, що каже, якщо ви хочете, можете залишитись тут. Я кажу, ну якщо я стану на готі, щось буду там допомагати, робити, то я залюбки. Тільки щоб, ну, не покидати країну. Бо, ну, я їжу в Європу зараз, допомагаю, бо забираю машини на ЗСУ, завожу, так як я можу виїжджати, бо в мене так, четверо дітей. Ось. І коли я там, я все одно себе не почуваю, ну, якби нормально, так? Да?
Тобто, якщо я повертаюся на Україну, було таке, що я стояв там довго в черзі, там все, повертаюся, нібито землю брідну цілував, ну дійсно кажу. Ось, тому я дуже вдячний пастору Сергію, що він дав таку можливість, що ми можемо тут бути, принести якусь користь своєму народу, тобто допомогти якось хоча б там, що ми можемо робити, то робимо. Ми ще думаємо, куди переселити Віталіка до зими, тож маємо один будиночок, але там треба заміняти і вікна, і підлогу робити. Тобто можете поспілкуватися з його родиною. Добрий день. Вас теж тут багато. Я один ще в школі. Також шестеро. Вас теж шестеро, так? Да. Троє дітей, а то мама? Так, да, це моя мама. Ваша мама. А звідки ви? Славянська. Самого Слов'янська. Ні, нічого. А ви коли приїхали сюди? Ми приїхали вже півроку тому. Півроку. Да. І як вам тут? Подобається. Ну, але тісно. Тісноті, де не в обіді, як говориться. Люди як тут ставляться до вас? Хорошо. Всі хороші, вже як сім'я велика одна. Ще хотів би сказати, що це та сім'я, які мають бажання залишитися. Віталік, він дуже великий спеціаліст, він сварщик і ще. У нього руки і столяр. Ми зможемо побачити, яку мебель він зробив з палет, з піддонів, які привозить сюди, так що це одні з перших, кому я хотів би збудувати будиночок для переселенців. Вони хочуть тут залишитися, так що добрі люди, дуже добрі. Отже, Віталій Плис, ви з Слов'янська? З Барвінкова. З Барвінкового. Так. А, це Донецька область? Ні, 15 кілометрів до Донецької області, ну це ще Харківська область. Це ще Харківська, ага. Розкажіть, як ви сюди потрапили на Волині? Жена через знайомих узнала, що приймають. У нас тоді обстріл був сильний Барвенкова. Жена уїхала, і я через неділю приїхав сюди. Угу. Тут вам все влаштовує? Так, да, повністю. Не було наміру приїжджати десь в інше місце? Ні. А ким там працювали? Сварщиком. Ну, зварювальники. В Краматорську я в заводі проработав, 8 років сварщиком. Учився на сварщика і в заводі проработав. Ну, зварювальники, я знаю, в Україні, в Європі заробляють дуже багато. Тут ви не заробляєте. Не шкодуєте, що ви от тут, а не поїхали десь в Європу, скажімо? Ні, Україна, це вона в серці Україна. Не можу я бросити уїхати туди, на чужину. Сім'я тут, сім'ю теж, маленькі діти. Скажіть, а от закінчиться війна, плануєте назад переїжджати додому? Пастир Сергій нам пропонує тут залишатися. У вас в планах залишатися тут на Волині. Оцей будиночок, якщо ви бачите, приїхав в двох фурах. Ми зробили тільки фундамент. За 4,5 дні 13 шведів поставили цей будинок. Оце зовсім новий з нуля будинок. Так, так. Оце модульне будівництво, про яке я говорю, яке можливо вже сьогодні запускати. Вже. Тут бачите вже нові вікна, нові двері, 10 см мінвати ізоляції, дерево все з Швеції. Це все приїхало звідти, робили все Швеції. Навіть дерево зі Швеції? Дерево, там ще лежить на палетах, це 300 тисяч євро. Це той матеріал, який привезли шведи. Ось. Вони ж оброблені, класні, такі торцьовані, трошечки, які тільки треба було. Навіть цвяхи. Саморези. Вони привезли 1,5 тонни тільки саморезів з собою. Те, що ви бачили там, аналогічно тут. Всі вікна замінили, зробили професійну вентиляцію. Зараз я попрошу, щоб нам відкрили вікно. Де це двері ці? Тут відкрито. Пройдіть, будь ласка, сидіть. Кімната, де проживає Міша з сім'єю. Угу. Це кімната. Ми тут жили переселенці. Ми їх забрали, підселили в велику кімнату. Тут будуть дві душові кабіни, два туалети і буде умивальник. Угу. Ті, які проживають тут, будь ласка, мають друзів в Америці. Кажу, нам нема де приймати людей, щоб зимою. Треба зробити душові, будь ласка.
дали кошти, ми купили матеріали. Міша сам робить ремонт. Вже майже доробили. Тепла підлога, нова проводка. Тут всередині шведи теж збудували професійну вентиляцію. Тобто зараз ми бачимо в кімнатах, як воно є, то в кожній кімнаті є цей. Можна до вас? Звиняйте, так. Проходьте, будь ласка. Добрий день. Да. Доброго дня. Ось стоїть те, що ми говорили. В кожній кімнаті тепло стоїть. Тепло у вас тут. Тепловий насос. Дуже. Прямо. Стоїть професійна витяжка. І зроблені отвори в стінах. Шведи сказали, їх не закривати, має бути циркуляція повітря. Це. Вентиляція. Всім, кожною кімнатою керую я з телефону. Виставили температуру. Економно. Чисто. І тепло. Давайте, будь ласка. Це було просто складське приміщення, яке не використовувалось, було пусте. Викинули всі вікна. Збили штукатурку до цегли, нова штукатурка, ізоляція, нова повністю вся проводка, ось вона стоїть. В кожній кімнаті тепла підлога, терморегулятори. Тут вони вже готові вложити плитку, буде маленька кухня, все вже виведено. Окремо для їхньої сім'ї душова, туалет, пральна машинка. І на вулиці ми побачили, зробили септики. Тобто, щоб не в ліс воду зливати. Так само. Бачите, тепла підлога, датчики, все воно вже працює, регулюється. Все воно є. І це все вони роблять своїми руками. Поїхали в будматеріали. Тобто це буде кухня і дві кімнати, правильно? Так, да, кухня, ванна, дві кімнати. То це от, оця нерозберіха, будуються будиночки модульні для переселенців, не модульні. Це існуючий склад, який ми зробили, модульні будуть на другій ділянці, яка буде виділена згідно чинного законодавства. Ми не хочемо нічого, наголошую, нічого незаконного, я не ходам. Дуже дякую за те, що ви приїхали. Мав честь з вами познайомитися, дуже приємно. А ви бажаний гість в нашому таборі переселенців. Ну, мені за честь спілкуватися з такими людьми, які роблять справді велику роботу. От. І сподіваюся, що якісь тимчасові труднощі, негаразди ви подолаєте, і бажаю вам успіхів у цій нелегкій справі. Ну, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ми переможемо в цій війні. Однозначно. Дякую. І для цього, власне, ми працюємо, щоб наше головне завдання – вижити, вистояти і перемогти у цій війні.